У травні у Дніпрі запрацює нове комунальне підприємство із вивозу твердих побутових відходів. Про це повідомив заступник міського голови Михайло Лисенко. За його словами, нинішній підрядник «Дніпрокомунтранс» останні 6 місяців неналежно виконує свої обов'язки. Сміття подовгу не вивозить, а машини використовує застарілі та брудні. Для нового КП вже проводять тендер із закупівлі 29 сміттєвозів та 6 тисяч контейнерів. Цього має вистачити, щоб охопити багатоквартирні будинки міста. Якийсь сегмент учасника в будь-якому випадку залишиться. Тобто є багато там і комерційні підприємства, і ОСМД, і багато-багато. Ніхто не збирається повністю все монополізувати. Але основну сферу, основний сегмент – вивоз твердих бутових відходів від жителів дому, з багатоквартирних домів. Ми плануємо, що цим буде займатися комунальне підприємство. Встановлювати спеціальні баки для різних видів сміття у Дніпрі поки що не планують. Протягом наступних 3 років сортування буде виконувати інвестор, а потім у місті планують побудувати сміттєпереробний завод. Ми знайшли інвестора. Перед полігоном у нього буде знаходитися площадка. На ту площадку буде згружатися мусор, він буде відсортовуватися. І так називаємо хвости – це частини мусора, які не підлягають переробці, тобто біологічна частина, він буде захоронюватися до того моменту, поки у нас не заработає мусороперерабатывающий завод.